Важко уявити собі водія, який хоча б раз не порушував правила дорожнього руху та не був притягнутий до відповідальності за це у вигляді штрафу. Разом з тим штраф не завжди виноситься правомірно. І обставини, вказані у постанові про адміністративне правопорушення, не завжди відповідають дійсності. У водія є право довести свою правоту, оскарживши постанову про накладення адміністративного стягнення в судовому порядку. Попри реформу поліції, водії все ще не застраховані від незаконних стягнень. Іноді патрульні, порушуючи закон і перевищуючи свої повноваження, зупиняє водія та виписує постанову. І отже, сьогодні розповім, як оскаржити штраф на законних підставах. Для початку варто в самому протоколі вказати про незгоду з даним стягненням. Прямо так і прописуємо. ПДР не порушував з постановою незгоден. Якщо вина водія все ж таки присутня, уникнути фінансового покарання також реально. В даному випадку, якщо правопорушення є незначним, має сенс ввічливо попросити пробачення, а також попросити працівника патрульної поліції обмежитися усним попередженням. Однак, якщо стягнення все-таки накладено, то кожен має шанс оскаржити його в судовому порядку. За загальним правилом, на оскарження постанови про адміністративне правопорушення дається 10 днів. Варто зауважити, що дається 10 календарних днів, а не робочих. Тобто враховуються вихідні та святкові дні. У будь-якому випадку, для того, щоб скасувати адмінстягнення, вам треба надати вагомі докази вашої невинуватості. Це можуть бути неправильно зазначені в протоколі дата складення, номер автомобіля, використання несертифікованих засобів технічних для фіксації правопорушення, а також відсутність показань свідків та доказів. Доказами по справі з вашої сторони можуть стати дані відеореєстратора, показання свідків, фотографії та відеозаписи. Кожен водій повинен розуміти, що для того, аби довести свою правоту, потрібно немало часу. Але в такому випадку найкраще заручитися допомогою адвоката. В цьому може допомогти Сумський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Отже, для того, щоб оскаржити постанову про адміністративне правопорушення, необхідно звернутися з позовом до місцевого суду. Позов подається за місце знаходженням відповідача, тобто органу, працівник якого наклав стягнення, або за місцем реєстрації особи, на яку складено постанову. У вступній частині вказується дата, час та місце складення, а також прізвище, ім'я, по батькові посадової особи, яка склала постанову. В основній частині позову зазначаються обставини з точки зору позивача. Вказується незаконність дій та обґрунтовується доказами. Водій наводить свої аргументи. Якщо доказами є якісь матеріальні дані, тоді вони додаються до справи. Також доказами можуть бути показання свідків. У висновку до позову слід зазначити посилання на статті законодавства, яким обґрунтовується своя правота, а також викласти саме прохання. В даному випадку можна просити про визнання дій посадової особи протиправними, про скасування постанови про адміністративне правопорушення, а також про закриття провадження. Також часто в позові про скасування адміністративної постанови просять про поновлення строку на оскарження, заявляють клопотання про розгляд справи без участі або клопотання про залучення свідків. Найчастіше безпрограшний спосіб – це оскаржити сам процес винесення постанови. Тут є декілька лазівок. Першою з них є ігнорування працівником поліції самого процесу розгляду справи. Відповідно до законодавства, патрульний повинен провести всебічний розгляд справи, встановити вину особи, заслухати показання свідків, а також здійснити фіксацію. На практиці часто цього не робиться, а сама постанова про накладення адміністративного стягнення є папірцем, який мало що може довести в суді. Оскаржити постанову також можна, якщо патрульний не роз'яснив особі її права та не дав право ними скористатися. Це право закріплено на рівні Конституції України, але дуже часто працівники патрульної поліції нехтують ним. Також можна сподіватися на неуважність патрульного. Якщо неправильно вказана дата, час та місце винесення постанови, прізвище, ім'я, по батькові працівника поліції, номер транспортного засобу, номери технічних засобів, за допомогою яких було здійснено фіксацію правопорушення, постанову також може бути скасовано. Аби отримати кваліфіковану правову допомогу для оскарження постанови про адміністративне правопорушення, ви можете звернутися до Сумського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги, аби скористатися послугами адвоката.